Ми екіпаж одного корабля. Дебютна виставка молодої художниці з села Бабин Гощанського району Христини Шинкар, де налічується близько 30 робіт. Експозиція умовно поділена на дві зали. В першому представлені полотна, де зображені квіти, в іншому – портрети людей з тваринами. Художниця розповідає, що назва виставки доволі символічна, оскільки вона несе меседж для людей, що потрібно берегти довкілля. Взагалі ідея полягала в тому, щоб донести людям через мови живопису, мови мистецтва, що потрібно все-таки нам задуматись і варто вже почати берегти природу, оскільки за останні майже 100 років, наскільки планета наша забруднила, що вона кричить нам «стоп», так само, як цей карантин, він нас залишив всіх вдома, щоб земля могла трошки очиститися. В першій залі представлені картини з квітами. Дівчина поділилася, що малює їх не так, як бачить, а як уявляє. Використані кольори символізують певні почуття, які вирують всередині під час роботи над полотном. Червоний – колір кохання, рожевий – романтичності, жовтий та помаранчевий – колір дружелюбності. В іншому залі – портрети людей з тваринами. На них зображені переважно жінки, які відображені внутрішнього світу природи. Це не просто я там побачила квітку і перемалювала. Я можу просто побачити її і потім трансформувати через себе в зовсім іншому кольорі, зовсім в іншому якомусь розміщенні. Тобто це не просто квіти там з саду якогось чи просто з фотографії або з живої. В тому залі, де представлені в експозиції роботи портрети із тваринами, тобто це певна персоніфікація тварин в людей. Анастасія – постійна відвідувачка галереї. Говорить, що відчуває від картин певну енергетику. Для себе відмітила дві роботи – це дівчинка з лисицею та квіти з краплинами роси. Я як фотограф дуже взагалі обожнюю виставки в галереях і подобається спостерігати за картинами, за деталями, розглядати ці мазки на картинах, кольори, це все дуже подобається. І я вже придивилася собі декілька картин, які хотілося б повісити в себе вдома, аби насолоджуватися частіше. На виставку прийшла подивитися і перша вчителька з малювання. Говорить, що Христина з дитинства була в одній колисті з мистецтвом. Вона набралася терпіння, зробила дуже гарну експозицію, експозицію продуману, експозицію таку душевну, експозицію емоційну. Це не динамічні роботи. Ми бачимо, що тут є пошук. В кожній роботі Христина шукає себе, і це дуже, дуже добре. Молода художниця планує не зупинятися на досягнутому. В неї є вже перші задуми про нову експозицію. А поки виставка «Ми – екіпаж одного корабля» буде діяти до 20 вересня. Аліна Пучка, Богдан Котнюк, випуск новин.